У Сєвєродонецьку від сьогодні їздитимуть тролейбуси відновленим маршрутом. Від депо доїжджатиме до зупинки Озерна, далі вулицею Новікова до Льодового палацу спорту і центральним проспектом до палацу культури хіміків. Наразі директор тролейбусного управління Олексій Постільга та начальник профільного відділу виконкому Андрій Ширшиков від коментарів відмовилися. Їхала тролейбусом, села, смотрю, об'явлення всі читають, і всі пенсіонери такі довольні. Я говорю, ой, не поняла, думаю, ой, говорить, обновили в рух. А потім смотрю, ходить тролейбус. От вирішила зекономити. Зараз сядемо на тролейбус і доїдемо до Лідового дворця. Чудесно і добре.